Звернення, яке мені дуже подобається, власне, ідея з перейменуванням Російської Федерації в Московію. Хто цей ініціатор такого звернення і як це працює? Це ініціатор, це вже давно ми мали це звернення проголосувати, але через війну ми його тоді не встигли. Це ще до війни і зареєстрував його наш депутат Богдан Бутковський з Української об'єднання «Свобода». Зараз він боєць Збройних сил України, він зараз на фронті біля Бахмута. І це його була ініціатива. Так, його на сесії не було, Богдан на війні, але все рівно ми звернення розглянули і підтримали його, і вважаю, що це правильно. Тому що Москва в нас вкрала нашу назву, вони переписали історію, і відповідно це до історичних реалій, там до історичної справедливості, я думаю, що внутрішньому користуванні, принаймні, для себе всередині своєї держави, не назвати це Росія, а Московія, так як вони були до 1721 року, коли Петро І вкрав цю назву собі і почав переписувати. Тому я думаю, що це можливо, і ми маємо це практикувати.